Це Еміль. Йому 5 років. Він ходить у дитячий садок, може без проблем усе їсти та впевнено кусати, адже у нього є всі молочні зуби і жоден не хитається. На відміну від Лінуса. Лінусу 6 років. Ходить у перший клас і йому бракує 2 зубів. А ще один добряче хитається. А це моя щелепа. Жодних молочних зубів, жодних дірок і всі добре тримаються. Так добре, що може усе впевнено кусати. Питається, чому ж хитаються та випадають молочні зуби? Лінус у зубного лікаря. Нам пощастило. Може дізнаємося, чому хитаються молочні зуби? Лікар оглядає щелепу. А ось і зуб, що хитається, поряд із діркою. Лікар виявив, що у Лінуса вузька щелепа і йому потрібні брекети. Для цього спершу роблять рентген на оцій дивній апаратурі – рентгенівському апараті. Лінусу одягли свинцевий фартух, щоб рентгенівські промені зробили знімок лише щелепи і не опромінювали решту тіла. Оскільки рентгенівське випромінювання небезпечне, якщо працювати з ним щодня, помічниця лікаря Анки виходить із кабінету. Може, ми з рентгенівського знімку дізнаємося, чому хитаються зуби? Ось так роблять знімок усієї щелепи. Готовий рентгенівський знімок виглядає ось так. Повнісінький безлад. Звичайній людині мало що зрозуміло. Але якщо придивитися, можна побачити дірку, а поруч – зуб, що хитається. Він відмічений жовтим кольором. А над ним бачимо ще один зуб. Може, це і є причина того, що зуби хитаються? На моделі щелепи можна усе краще роздивитися. Оскільки щелепа прозора, можна добре побачити, як у ній розташовані зуби. І справді, тут цілий ряд зубів над молочними. А ось так виглядає ззовні, як ми це звикли бачити. Нормальна щелепа із молочними зубами. Це коронка зуба, яку ми бачимо. Чого ми не бачимо, так це його корінь. Так виглядає молочний зуб, коли він у щелепі, а так, коли випадає. Зубу бракує кореня. Куди він подівся? Відламався? Покришився? Я телефонував і телефонував і телефонував. Ніхто не міг мені показати, що відбувається із коренем. І якось я додзвонився до Японії. Точніше, у Токіо. Там є один науковець, який сказав, що зміг зняти на відео, що відбувається із коренем зуба. Цей науковець був такий люб'язний, що пообіцяв надіслати мені касету із цим відео. Через кілька тижнів касету доставили. Доброго дня! Привіт! Посилка з Японії. Супер, я чекав на неї. Розпишіться, будь ласка. Дякую. Нарешті, ось вона. Професор Коріара з Токіо розповів мені по телефону, що корені зубів з'їдаються і що він це зафільмував. Неймовірно цікаво. Це зйомки, зроблені під мікроскопом. Темна пляма з боку праворуч – це корінь зуба. А те, що рухається до нього, науковці називають дентокласти. Це клітини, що розчиняють коріння молочних зубів. Це відбувається дуже повільно і непомітно. Ось бачимо велику клітину. Вона підкрадається до кореня і хоче його роз'їсти. Так і ні. Не так вже й смачно. Клітина передумала. Щоб ви могли це краще собі уявити, ми відтворили цей процес. Оце звичайнісінька щелепа із молочними зубами. Так вона виглядає ззовні із яснами. Це молочний зуб із коренем, що міцно тримається у щелепі, а над ним інший зуб. Дентокласти поступово розчиняють корінь, і постійний зуб просувається вперед. Колись корінь геть зникає, і тоді молочний зуб починає хитатися та випадає. А постійний зуб займає його місце. Коріння постійного зуба не розчиняється. Дентокласти атакують лише молочні зуби. Але навіщо взагалі змінювати молочні зуби? Верхній рядок – це молочні зуби, нижній – постійні зуби. Їх більше – а ще молочні зуби менші. Це молочний зуб. А поряд постійний, він значно більший. Зуби не ростуть, на відміну від щелепи. Якщо у дорослої людини залишились би молочні зуби, то між ними було б чимало дірок. Кусати та жувати стало б значно складніше. Тож чудово, коли у людини зуби пасують до щелепи.
Утім, наскільки велика різниця насправді? Готовий, Еміль? Так. Один, два, три. Випробування на бутерброді показує, що різниця чимала. Отже, це дуже добре, коли молочні зуби випадають і на зміну їм приходять постійні.